Далі до подій на Східному фронті. Особливо активно ворог тисне на Покровському та Торецькому напрямах. Яку тактику застосовує противник і чи вдається нашим бійцям відбивати штурми? Розпитаємо про це нашого воєнкора Руслана Смещука. Руслане, вітаю тебе. Ну і тобі слово, будь ласка. Олексій, вітаю. Ну, почну з Покровського напрямку. Це наразі найбільш напружена ділянка. От, за даними Генерального штабу, майже третина всіх штурмів по всьому фронту відбувається саме от на цьому відтинку. Так, за вчора там оборонці відбивали майже 30 штурмів. За сьогодні щонайменше 10 і декілька ще триває. Причому росіяни часто атакують одномоментно, одразу в декількох місцях. Вчора взагалі атакували по 10 напрямках на цьому відтинку, намагаючись пробити оборону та вийти, підійти якомога ближче до важливої траси Костянтинівка-Мирноград-Покровськ. Ця траса важлива і для армійської логістики, і взагалі для нормального функціонування вільної Донеччини. І там же, на Покровському напрямку, зараз триває примусова евакуація родин з дітьми за декілька днів із зони бойових дій, а також районів, наближених до лінії фронту, вивезли більше тисячі дітей. Працюють декілька десятків евакуаційних екіпажів поліції, рятувальників та інших служб. Це вчора вивезли людей, сьогодні вже їхнього будинку немає, от догорає. Залишилось. Да, пряме влучання. Отака зараз ситуація відбувається в новоекономічному, зруйновані будинки. Пошкоджена дуже потужна місцева церква. Магазини, обстріли майже постійно. За три дні, як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп, було евакуйовано 756 родин, в яких перебували 1010 дітей. Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою. Далі сусідній Торецький напрямок, ще одна напружена ділянка фронту. Так, росіяни атакували всю Торецьку агломерацію, тобто і саме місто Торецьке, також селище Залізне, Північне та Нью-Йорк. При цьому дуже активно застосовують авіацію. Так, от за минулу добу росіяни нанесли 20 авіаударів, скинувши понад 30 важких керованих авіаційних бомб на позиції оборонців. Тим не менш, навіть у таких умовах у ЗСУ там є певні успіхи. Так, в центрі Нью-Йорка вдалося відновити декілька до того втрачених позицій. Далі напрямок Часового Яру. Зараз оборона там проходить вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. Якщо раніше росіяни більш активно атакували по флангах, ну от ніби намагаючись взяти в оточення цю територію, то зараз схоже, що вони зосередили більше зусиль на самому Часовому Яру, щонайменше 6 штурмів там були відбиті, ще 2 тривають. Ну і в свою чергу ЗСУ дронами та артилерією продовжують знищити ворогів. Далі Сіверський та Лиманський напрямки. От на Сіверському напрямку оборонці за сьогодні відбили 8 штурмів. На Лиманському ж напрямку суттєве загострення, щонайменше 15 атак за цей день. Причому атакують росіяни на досить такій розтягнутій території від місцевої Макіївки до Серебрянського лісу. Також намагаються перевантажити оборону. І от для росіян сам лиман має стратегічне значення. Чому? Тому що у разі його захоплення вони зможуть використовувати його як базу, і для них відкривається шлях на найбільшу агломерацію області. Це от об'єднання Слов'янська, Краматорська, далі Дружківки і Костянтинівки. Тож оборонці там в буквальному сенсі вгризаються в землю, щоб не пропустити росіян, не дати пробити оборону. І
детально про це пропоную подивитися в матеріалі мого колеги Станіслава Кухарчука. Він працював там. Постріл. Недалеко. Постріл, постріл. Плюс постріл. Міна. Ну, друзі, положи, друзі. Ай, брат, щас впаду. Не впадеш, ми з тобою, не впадеш. Ми з тобою. Шукають. Це буде Україна. Прифронтова Луганщина вся у вогні й диму. Росіяни тиснуть і хочуть прорватися у бік лиману. Там, де ворог не може пробити оборону, намагається повністю паралізувати логістику українських підрозділів. Під звуки вибухів та у супроводі безпілотників минає кожна заміна наших захисників на передовій. Та найстрашніше не снаряди чи міни, а дрони-камікадзе. Вони панують у небі, тож розвантаження відбувається за лічені секунди. Мінометників 67-ї бригади ворог навчив усе робити надшвидко. Будь-яка затримка на точці евакуації означає смерть. Давай, давай. Дрон! Дрон пустіть! Хлопці, сюди. Ефіха, зараз буде. Така реальність зараз на передовій скрізь. Усі переміщення воїни намагаються проводити лише у вечірніх сутінках. У цей час на позиціях міняють людей, поповнюють боєкомплект, виносять поранених і, на жаль, загиблих. Кушки, немає сірити? Навіть такий мальовничий світанок на фронті не обіцяє нічого доброго, бо вже з першими променями сонця починається пекельний вир. Раз за разом росіяни прочісують посадки, артилерію, авіацію та навіть FPV-дронами. Здається, що на боєкомплект у них безліміт. Написати, щоб небо закрили. Я такої інтенсивності вже давно не бачив застосування дронів-камікадзе росіянами. А тут, на Луганщині, це системно. Зараз заходить на удар. Інтенсивна артпідготовка означає лише одне – ворог готується до штурму. Попри щільність вогню, до роботи миттєво стають усі. Нашій піхоті на позиціях потрібна вогнева підтримка. Увага! Постріл! Постріл! Тільки що пройшло. І півішку ввалило перед этим танчик. Осколочки посипало. Міна! Постріл, постріл! Плюс постріл. Міна! Пішло. У свої 50 Олександр ще може дати фору молодим. У військо інженер за освітою прийшов на початку вторгнення. Спершу був у піхоті, зараз командує мінометним розрахунком. Каже, битися з ворогом, який переважає силою, вкрай складно. Але в українських вояків є те, чого немає в росіян. І у нас великий плюс, що знаємо, за що воюємо. За вільну Україну. Ну як? Україна – це дуже. Україна – це щасливі родини, усміхнені лиця.
Гул ворожої артилерії не змовкає. Будь-який рух на українських позиціях викликає шквальний обстріл. І подекуди ворогу вдається досягти мети. Тут неподалік здійнявся дим, чуємо, що вибухає БК. Ймовірніше за все, росіяни підбили якусь нашу техніку. От, і перевірити, чи є там поранені, неможливо, тому що вони запустили дрон, він висить прямо над нами. А йти треба по відкритій місцевості. Плюс-плюс, допоможу зараз. У вогневу пастку росіян потрапив евакуаційний автомобіль суміжного з 67-ю бригадою підрозділу. У 210-му батальйоні «Берлінго» намагались машиною вивезти бійців. Від прямого влучання FPV-дрона тяжко поранений водій. Аби врятувати йому життя, чоловіка на руках винесли у відносно безпечне місце. Це з машини, так? Да? Так, да, це водій. Так, уважно небо слухаємо, уважно небо. Хлопці, нам треба нести його. Ну, друзі, положи, друзі. Ай, брат, зараз впаду. Не впадеш, ми з тобою, не впадеш. Це ваш перший вихід? Я така с***. Ну, типа того. FPV, с***. Да, це прямо машина, у***. На загрузку біжали. Він тільки став, воно відпало. Хорошо, хоч не загрузились. Анатолій ж в укритті. Надаємо першу допомогу. А сховок – це невеличка яма із дерев'яним перекриттям, де ледве вміщаються троє людей. Напівлежачи і під світлом кишенькових ліхтариків, медик за позивним «Граф» бореться за життя водія. Кожна хвилина на вагу золота. Пораненого треба терміново стабілізувати і відправити в тил. Ай, що дорож? Ой, друзі, що ж це таке? Хто в тебе сім'я? Розкажи. Діти. Діти. Скільки дітей? Граф, скільки є времени? Я думаю, години дві, щоб його доставити, як мінімум. А після стабілізації небезпечна і важка дорога до місця евакуації. І хлопцям це вдалося. Пораненого водія вивезли, він вижив. Решта групи чекала сутінок, коли ворожі дрони менш активні. Уціліти в цьому пеклі – це теж досягнення. Але уціліти потрібно обов'язково, щоб і далі боронити країну. Я мать тяга, Мама, я в телеку. Держись, мужики. Трошки проїхатися треба. Хочуть нас, гадьониші, убити. Б'ють, не б'ють? Ну це воля Божа. Але ми для того стараємося, щоб нас не вбили. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».